Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва. В нашому випадку це кабачок «Ангеліна». Також на упаковці має бути зазначена кількість насіння в упаковці, партія та лот. З іншої сторони упаковки ми бачимо назву культури, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот та масу тисячі насіння. Дане насіння протруєне тірамом. Нижче є фотозображення, що застереження щодо використання даного насіння. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника, умови зберігання даного насіння та інформація на декількох мовах від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.